принципі, найгірше, що зараз може бути в житті, в світі, це народитися росіянином. Особливо, якщо ти адекватна людина. Ти не можеш цього виправити. А особливо, якщо ти любиш ще свою батьківщину, а не державу. Я взагалі не знаю, як з цим жити. І от я ставила себе, чесно, не буду брехати. От думаю, припустимо, я росіянка. І припустимо, мою дитину мобілізували. Там, чи на контракт вона пішла, а до голодної житті. Мені здається, я б кадик вигризла тому, хто її забрав навчання, а повіз на війну. Коли звучить сирена, треба прятатися в табор, у підвал, у погреб та бомбосховище. Мій садочок знаходиться в найкращому місці у світі. У місті Ірпінь. Доброго дня, ми з Ірпіня. І щоб ви розуміли, на весь Ірпінь я змогла знайти будинок, який виглядає як корабель. І у нас стоїть у дворі маяк, ви побачите, як наша мрія, до якої ми мчимо. І у нас там ще дуже великих багато терас. Ну, коротше, дуже класне місце, насправді. І його утримувати було недешево. І плюс у мене дуже багато було всяких штук. І викладач музики, і викладач бойових мистецтв, і пілатес для малих, і емоційний інтелект. Тобто це не був такий садочок, типа, ну ми подивимося, щоб діти не вбились, а ви їх ввечері заберете. Тому це, власне, було дорого, оскільки ми тільки починали. Я ще дозволяла собі розкіш брати не всіх дітей і не всіх батьків, а тільки тих, у кого співпадають погляди на виховання, на систему цінності зі мною. Тому що ми не для кожного точно були. Ми точно не вирощуємо вундеркіндів, там, дітей індіга. Ми просто, у нас ввечері забирали, знаєте, як називають, ребенок здорового чоловіка. Всі в соплях, в болоті, з палками, ну, щасливі і так далі. Ось дах не вцілів повністю. Ось це спальня наших чудових супергероїв. От так зараз виглядає Кузін сад. Ні, я не очікувала війну. Взагалі ніколи. Слухайте, у мене 1 березня мала набиратися друга група, я запускала проекти нові, діджитальні, як креативний продюсер. Я в березні мала почати ремонт в своєму будинку. Ну, яка війна? А що? У мене життя тільки починалося. Це була цікава історія, тому що до нас досі приходить син вночі, там, він любить там, в 4-5 ранку прийти до нас з чоловіком, а оскільки він любить спати з ногами на моїй голові, то я психанула і пішла спати в його ліжко, в його дитячу. І я там так солодко заснула і так прекрасно мені спалось. І в 5:40 увірвався Єгор в дитячу, і мене отак за плече дуже різко підняв, зі словами «почалось». Ой, я просто проспала вибухи. Ну, їх було чутно, бо Гостомель від нас, аеропорт, ми знаходимося від нього в 3,5 кілометрах. Я кажу, що почалось? Він каже, війна почалась. Я кажу, та ну ладно. І тут був другий вибух. У нас із готівки було 200 гривень вдома. Тому Єгор підірвався і поїхав за моєю мамою і в офіс для того, щоб забрати всю готівку, яка є в свій.
А я перевернула отой кошик з брудною білизною, запхала його отак от в сумку, розбудила Тараса, посадила в машину, і ми поїхали до батьків Єгора в Липівку Макарівського району, в 2 кілометрах від Макарова. Все дуже хвилювалися, але коли всі приїхали, то були радісні, що всі зібралися тут, що ми всі разом. І 24-го я саджаю дитину і розумію, що мені їхати 45 кілометрів, і у мене бенз може закінчитися в будь-який момент. Але я прийняла рішення, що я не буду зупинятися в Бучі на заправку, не буду стояти в черзі, тому що це небезпечно. Я розуміла, що, скоріше за все, атакують аеродром, хоча ніхто цього не очікував. І тут зараз згадую, мурашки знову. Десь, мабуть, біля години. Десь, мабуть, біля години мене знали. Що ви робили цю годину? Плакали, молилися, плакали. Що ще можна робити? Ходили туди-сюди, хоч і обстріли були, але вони були трохи в стороні, тому ми могли ходити і по двору. Ходили, але ж нічим себе зайняти, ні думки, ні. Думки були тільки про одне. Як вони виїхали, що з ними. І він мені поставив питання, що відбувається. Я йому розказала ще до війни, що є поганий цар, якому не подобається, як ми живемо. І він через це нам робить багато капостів. І таке можливо, що поганий цар своїх воїнів відправить до нас, щоб вони нас змусили жити так, як він хоче. Ми все одно не вірили в повномасштабне вторгнення. Ми припускали, що буде загострення на Донбасі і все. Такий гул величезний, це колони їхали зі сторони Бородянки сюди, по трасі, по селу вздовж Макарова. І це відбувалось так довго. Перша колона йшла добрих 2 години, мабуть. Я розумію, що в мене закінчиться бенз. Я дзвоню свекру, кажу, що, можливо, ми станемо десь, не доїжджаючи до Бородянки, будьте готові нас підхопити. Я просто кину машину і з малим піду в ваш бік. Перші дні дуже страшно було. Перші дні, мабуть, це вже в природі людини заложено. Коли йшла колона, то в організмі одразу виникає той гул, який стояв тут, і на протязі декількох годин, 4-5 годин гул стояв. Десь години-2 тільки гул стояв, ми ще не бачили техніки. Оцей гул, він визивав спочатку паніку. Тут живуть мої батьки. Вони переїхали сюди років. Я вже навіть якось і не пам'ятаю, коли. Ми вважали чомусь, що тут буде безпечно. Да. Ми думали, ми врятуємося в Липівці, але в Липівці ми не врятувалися, а стали заручниками. І багато хто, я знаю, таку саму історію пережив, втікаючи з Києва. Я знаю багато молодих сімей, які їхали в Бучу, в Ворзель, на свої дачі, до своїх батьків, в Київську область, врятуватися. Тому що всі думали, що основна небезпека буде в Києві. Але вони потрапили в окупацію саме в Київській області, намагаючись врятуватися. І ми не стали виключенням. Дуже поширена історія для молодих сімей була, насправді. Було, як перші зриви, коли йшли, і наш комочок зжимався. Так видно по дитині, що дитина злякалася. В Липівці дуже швидко зникло світло. Було дуже холодно. В хаті було десь 10-11 градусів. Так, це свічки вифлеємські. Дуже швидко горять, мабуть, вони нас і зберегли. Ми почали обладнувати одразу підвал.
який є в будинку. І, по-моєму, от буквально субота, неділя пішла техніка з Бородянки. Самий страшний момент. Самий страшний момент був тоді, коли ми побачили перші танки БТР, які заходили в село. Тому що було нерозуміння того, що буде далі. Хтось намагався виїхати, їх не випустили з вулиці. Але ми розуміли, що якби навіть цей блокпост випустили, то на наступному вже простріляли, тому що на під'їзді до Макарова розстрілювали всіх. Коли літає літак Росії, треба отак падати. Я не бачу. Ой, Боже. Щоб, якщо впала бомба, щоб тебе не зачепила осколка. Був прильот в сусідський двір. Був прильот. Ми бачили і чули прильоти навколо нас. Їх було видно, от куди саме прилітало, але прям так, щоб біля нас оминуло, дякувати Богу. Колись був дуже сильний обстріл, пам'ятаєте, що ми аж десь під ранок, десь було чи 6, чи 7 ранку, що ми аж злетіли всі, ви з другого поверху злетіли за секунду, і ми всі тут уже були. А так то ми постійно боялися. Що ж тут сказати? І ще коли хати горіли, там, коли біля мосту був бій, і оці всі пожежі були, звичайно, було страшно, тому що це ж все могло перекинутися далі. Коли техніка йшла, цей гул, він може звести, мені здається, кого хочеш з розуму. Коли ти чуєш цей гул кілька годин поспіль, там 3-4 години йде техніка, тобі здається, що це вже все, апокаліпсис наступив. От ми старались, мабуть, його менше на цю тему розповідати, да, Оксана? Старалися його поменше, щоб дитина не розуміла, що це таке. Це вже пізніше він почав розуміти. І він вже почав відрізняти, де танк стріляє, а де БТР. А спочатку ми його оберігали і старалися, щоб він не розумів, що це таке. Все-таки дитина, вона не має Яке питання він нам війну. весь час задавав? Не має розуміти, що таке війна. Діти не для цього. Чого вони стріляють? Він постійно задавав. Так, ми не приховували, що відбувається. Просто єдиний спосіб зберегти спокій дитини – це зберігати свій спокій, от і все. І Тарас постійно питав, чого вони по нас стріляють, а що вони від нас хочуть. І кілька разів питав, чи ми помремо. Да, таке було. Сказали по-чесному, що не помремо. Хоча як по-чесному. Відверто збрехали, бо не знали, але говорили впевнено. Бувало, сипалось. Да? Так, це ж не цей, не бомбосховище, а просто підвал. Так, сипалось. І ще в бомбосховищі психологічно дуже важко знаходитись. Тому що це темрява, це відповідний запах сирості, це ехо. Якщо ви в бомбосховищі під час обстрілів, то вони вам здаються гучнішими в разів 10, ніж коли ви будете в будинку. Це я вам точно кажу, бо я була і там, і там. Ми так багато там часу проводили, що там одною грою зацікавити було нереально. Їх багато було. Ми там придумували і планшет, розмальовки, і супергероїв, і шлагбауми, і боротьбу. Багато. Шлагбаум. Пароль. Слава Україні! Героям слава. Пароль. Слава Україні! Героям слава. Слава Україні! Отак ми могли грати годинами.
Ну там все було іще цікавіше. Закінчилося світло, інтернет і телефонний зв'язок. Ми втратили зв'язок зі світом. І це було страшно. Ну, тому що до цього я зі своїми друзями залишалася на зв'язку, які є військовослужбовцями, там деякі. Ми намагалися там дотелефонуватися до якихось там потім уже по коротких номерах служб з надзвичайних ситуацій. Все це було марно, звичайно. Перед нами за день до цього жінка поїхала з села через поле. Ми з дитиною не ризикували цього робити, тому що ми не розуміли, там чекають, не чекають росіяни. Ми дуже чекали, поки вона проїде цим шляхом, тому що там через село вже була українська підконтрольна територія. Ми нічого не знали, в принципі. Ми тут були без зв'язку. І єдиний зв'язок, який пробивався, це там на горіщі. Це треба було залазити прямо на дах, грубо кажучи. Мені важко було дізнатись взагалі, там, як виїхати звідси, чи це які випадки відбувались, коли ми тікали, кого розстрелювали по дорозі, як виїхали ті чи інші, про яких я знав, що вони планують виїжджати. Ми тут без зв'язку знаходились абсолютно. Пару хвилин до того, як ми виїжджали, проходив обстріл так. Закінчився бій фактично. За пару хвилин до того, як ми виїхали, от я там зірвався і впав гелікоптер. І це все супроводжувалося, звісно, обстрілами. Далі було прощання з батьками, тому що вони все ще наполягали, що вони залишаться вдома у себе. І що ніхто нікуди не хоче їхати. Поки вони проїхали цю дорогу, плакали всі. І чоловіки, і жінки, всі, хто стояв на вулиці, всі плакали. І всі стояли, молилися, щоб вони цей шлях як можна швидше проїхали. І це до сих пір стоїть перед глазами. Це було саме страшніше. Взагалі в моєму житті це було саме страшніше. В'їхали ми під градами, заблукали, повернулися. І потім я так сильно це пам'ятаю. В якийсь момент ми повертаємося з цієї, такої ґрунтової дороги. І я бачу величезне дуло танка. От прямо тупо перед лобовим склом. Там воно не було близько, але мені здавалося, що воно у мене прямо отут, в роті. Але воно насправді було, далеко, там, метрів за 500. Я як почала вирішати: «Єгор, танк!» Це просто, Оксана дуже злякалась, бо вона не розуміла, чий це танк. А я точно знав, що це наш, тому що я говорив з сусідкою, яка виїхала за день до нас тією ж самою дорогою. І це для мене був така точка. Я знаю з її слів, якщо ти побачиш танк в той-то точці, все ок, далі наші. І для мене це було найбільша радість навпаки. Оксана дуже злякалася, і я безмежно радів. Хвилювалися за них, тому нічого не могли робити. Я ходив по двору і все чекав. Чекав, коли надійде хоч якась звістка. Хвилювалися, хвилювання це навіть сказати не те слово, яке можна підібрати до цієї ситуації. Тут молили Бога, щоб вони проїхали, щоб їх не зачепило, щоб по їм не вистрілили. Була впевнена, що все, що ми вже далі ніхто нікуди не поїде, і ми станемо однією з фоток в телеграм-каналах. І оце відчуття, і там такі були всі пацани в болоті, вдвох сиділи такі на тому танку, такі замахані, вони курили. І мені стало їх дуже шкода. Мені включилася моментально якась така мамка, вони були такі замурзані, такі втомлені. І мені так захотілося їх, як помити, заколисати, нагодувати. Тому що було видно, що вони просто за межею вже людських здібностей там. Молоді пацани? Ні.
Ні, не молоді. Були такі дядьки, яким було сильно за 40. Не молоді. І це було від того іще якось щемливіше. Ну, тому що ти розумієш, що вони точно вже попрощалися з життям. І що вони будуть до останнього рвати. Я хотів якнайшвидше далі телепортувати свою сім'ю ще в безпечніше місце, тому що це все одно межа військових дій. І я йому кричу: стій, стій. Він, типа, ти що, з глузду з'їхав, чи стій? І я попросила зупинити машину, а ми взяли з собою там, ну, ми розуміли, що знову ж таки, ми можемо в лісі ночувати, хрін зна де. І я вибігла і віддала йому все, що нам спакували батьки, там ці всі печеньки, там чайочки, це все пацанам там віддала. І ми аж розплакались, типу, і от. І ввечері того ж дня російські військові вперше постукали в двері будинку в Липівці. Там залишилися ваші батьки. Коли ми побачили, було зрозуміло, що залишатися тут дуже небезпечно. На вулицю виходити не можна було, вони попереджали, що якщо вийдемо на вулицю, вони будуть стріляти. Після того, як поїхали діти, прийшли російські вояки до нас, і ми зрозуміли, що потрібно все залишати і виїжджати теж слідом за дітьми. Ну, я думаю, що їм розказали, що ми поїхали, або вони побачили, що виїхали 2 машини, і вони почали нервувати. Вони вже шукали тих, хто допомагав українській армії, хто передавав. Вони вже в цей вечір перевіряли всі телефони. Вони вже йшли ціленаправленно по конкретним адресам, і яким говорили, що ви там до вас приїжджала самооборона, ви там передавали дані по російським колонам і так далі. Після того почалися перші погрози розстрілом їхнім сусідям. І вони ставили жінок до стінки, і автоматну чергу пускали над головою. І вони наступного ранку, о 5 ранку, змогли втекти. А через день це поле замінували. Коли ми виїхали вже там на Житомирську трасу, і з'явився мобільний інтернет, і я от чітко запам'ятав, що вона, як це якийсь 5-го елементу Лілу, впитала в себе всі ті жахи і всі ті новини, які накопичились за той час, поки ми були без зв'язку. Ви пам'ятаєте той день, коли ви вперше повернулися в Бучу? І, можливо, навіть краще той день, коли ви їхали в Бучу з дитиною? Це був жахливий день. Вибачте, виріжете потім. Це просто було жахливо. Кожен раз, як приїжджали, ставало все менше і менше навколо слідів, але руйнування такі масштабні, що, мені здається, ми ще довго будемо жити з цими слідами. Мій батько, коли почалася війна, був у відрядженні. Він полетів за 2 тижні до початку війни у відрядження на літаку. Бортінженер – це та людина, яка відповідає за правильну роботу всіх пристроїв на літаку. Вони мали сісти в аеропорту Гостомель, щоб висадили його і його колегу, і замінили 2 людей в екіпажі. І вони були вже дуже близько. Коли до них є такий аварійний канал Стокгольм, по якому можна зв'язатися з будь-якої точки, з будь-яким літаком. Коли диспетчер з Гостомеля зміг
цей чоловік зміг до них достучатися. І там уже був бій. І вони почули під час вибухів, крику: «Не сідайте, розвертайтеся, розвертайтеся». І вони розвернулися і полетіли в іншу країну. Я навіть не знаю, як це описати. А що він розбомблений, ми, мабуть, дізналися десь у другій половині квітня. Почалися записи з дронів, які робили українські спецпідрозділи, і почали облітати будинки, щоб люди могли побачити. І спочатку на дроні ми побачили, що було влучення в дах, і начебто, просто там така була сторона будинку, що начебто тільки дах постраждав. Ну, вроді, як, типу, перекласти черепиці, це не так прямо страшно. А потім ми поїхали і побачили, що другого поверху, там, де була спальня ігрова, залишилась тільки ванна. Ось дах не вцілів повністю. У мене не було відчуття, що це реально. Ну, в мене було якесь таке відчуття. Мені здається, я досі не усвідомлюю, що це відбулося насправді. Мабуть, найбільше мене накрило, коли почали батьки слати відеозвернення в групу там малих. Вони скучили, діти одне за одним. У нас була дуже кльова компанія, вони дуже кльово дружили. І вони, будучи з різних куточків, хтось в Німеччині, хтось в Польщі, хтось в Іспанії, ми були в цей час в Хмельницькій області ще. Вони почали слати відео з привітами там одне одному і так далі. І отут мене вже розірвало на 2 дні. А коли я була там, я там навіть не плакала, чесно кажучи. Я там була в такому шоці просто, мені здається. От тут потім мене прорвало, коли я там 3 дні проридала. А там в мене просто був шок, і мене порвало, що немає всього другого поверху. Знесено це 2 стіни і тераса. А кабінет, де мій був, там стояв шафа стояла з особистими справами дітей і з всякою документацією кадровою, там, договорами. І от ця шафа навіть не посунулася. І папочки, як стояли, там. У мене навіть відео є. Знаєте, що таке правильно хранити документацію? Дивіться. Ідеальний порядок. Скрізь. Там, де ідеально стоять підписані папочки, і ти так переводиш камеру, а там просто повітря, там просто немає будинку. І все. Ну і коли я збирала речі дітей, звичайно, було дуже важко. Тому що там обвалилася стеля трошки, і оці всі ящички підписані, і там їхні іграшки улюблені. Я все це, що вижило, я зберігла і поклала в пакетики, кожен пакетик підписала. І от це було найважче, мабуть. Для мене мій садочок означає світ для дітей, де їх приймають такими, які вони є. Чесно вам сказати, я ще, не пережила я ще цей момент садочку. Тому що це реально була мрія, в яку я вкладала не тільки дуже багато грошей, а ще й дуже багато своїх душевних сил. Тому що концепцію його я розробляла майже рік. І останні 2 роки вся моя енергія була там.
Крім того, що я втратила багато грошей, це фігня, але мене позбавили мрії, знаєте. Мрії не вбивають, як ми знаємо. Тому в цьому випадку я дуже спираюся на батька, який був позбавлений своєї мрії, на якій він літав останні 10 років. Але політаю на Руслані. Нічого. От і я зараз віддам борги, спробую ще раз. Та чого ж трішечки? Надломлене сильно. Ми вже маємо історичні приклади того, як різні покоління сприймали і як це відобразилось на людях, які за різного віку пережили Другу світову війну. І ми знаємо, як це на них відобразилось, на кожному із них. Так? Тому сподіватись на те, що це наших дітей у мене, це, мені здається, просто нелогічно. Чому так жорстоко? Я знаю чому. Тому що вони живуть тому що у них немає нормальних стосунків, нормального світу. І коли ти потрапляєш в світ, де матері і дружини переживають за своїх чоловіків, вони хочуть отримати виплати. Тебе це, мабуть, дратує. Чому так жорстоко? Тому що відчувають свою безкарність. Тому що це благословляється їхнім керівництвом. Про що говорити? У мене немає до них питань. Взагалі ніяких.